Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо нарешті працювати. Поїхали. Дочекалися того моменту, коли вже зорали город, бо була така загвоздка, що людина, яка нам постійно орає город, зламався трактор. Хто зна, коли взагалі зміг би зорати. Терміново прийшлося шукати людину, яка зможе зорати. Бачите, зорали як. В цьому році залишилося ось місце. Тут у нас буде щось цікаве. А для того, щоб не пропустити, що цікаве тут може бути на цій галявинці, обов'язково на мене підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб були у вас повіщення по всім новеньким відео. Кукаріку. Так, що сьогодні будемо робити? Ось на цьому городі поорали, і дуже багато повискакувало білих хрущів. А я все ж голову ламала, чому це в мене постійно на цьому городі зникає і згорає, і пропадає полуниця. Ось і дізналася, бо багато хрущів її під'їдає. Навели ось такий гарний порядок тут. Все в нас тепер чистенько, складено. Навіть колеса туди позакидали. Ну і пісочок у нас залишився. Там он тракторист прям по кучі з перегнієм, з гноєм, як там правильно сказати, що він не перегніє, але з гноєм проїхався. Он, бачите, що наробив. Я так гарненько складала. Тепер все, куча порушена. Треба якось її трішки вирівнювати, бо негарно вийшло. В пісочку можна гуляти. Так, ось встигли мої помічники сьогодні. Старший Женя з В'ячеславчиком, поки він спить, на сторожі сидить. Папуля наш на роботі служить. Ну, а ми будемо займатися. Ось ми встигли викопати полуничку, яка в нас залишалася. Прямо з тачку її так викопали. Купимо від хруща штучку для того, щоб корні помочати, і посадимо її заново. Вже, он, бачите, такі бутончики. Тут сорта різні, вже все понамішувалось. Ну, різниці поки що немає, тому що полуничка буде посаджена для діток, для варення чи компотів. Так, ну і в нас, дивіться, яка біда. Оскільки в нас цибулі наросло багато зеленої. Взагалі не можу дати собі ради, що з нею робити. Викидати шкода. Кому пропонувала, трішки там взяли. І на цьому все. Телефон у мене розряджений. Лежить он мій помічник такий крутий, гарний. Прям, бачите, який крутезний. Важить, мабуть, кілограма два. Але надійна така штука. Так, але ми не про це. Що можна зробити з зеленої цибулі, коли її дуже багато? Взагалі не знаю. Ну і полуницю готова садити? Да, то чудово. Полуниця полуницею. Хочу посадити прямо одразу і терміново, поки ще земля така гарнюня, пухка. Такий ось укроп. Петрушка обов'язково. Кабачок вкинуть для того, щоб жарити, смажити. Ну і обов'язково редисочка. Як це без редиски? А найосновніше,
Чому я хвилювалася, що так пізно город нас не спаханий, не зораний? Тому що в мене ось ще часник взагалі не посаджений. Я ось його тут вже наламала. Часник дуже гарний. І на чердаку ще цибулі 7 кілограмів вже почало проращуватися. Сьогодні в нас 30 квітня. Так, дорожки вже оттоптали. Ну і так як в нас на цьому городі, до речі, взагалі не росла картошка, скільки ми намагалися тут осадити, вона в нас тут не росла. Вже, мабуть, роки три підряд, кожного року розкидаємо ми тут гній, перегній, навоз. Хто як трактує, то спробуємо все ж таки в цьому році знову посадити відеречко картоплі або два для того, щоб копати молоденьку. Ну і відповідно будемо бачити, чи вийде, чи не вийде. Ну що, поки що на цьому все. Трішки вже зроблено роботи. Тут я ось посіяла петрушка і укроп. І обов'язково у них пододавала редиску. Редиска повиривається, петрушка і укропчик. Це все залишиться на місці. Так, далі вже ось посадила часничок. 2, 4, 6 рядочків ось вийшло таких гарненьких. Ну і вже ось підготувала місце для полуниці. Я полуницю сажу ось 2 рядочки поряд. Трішки робиться такий прийом, щоб можна було ходити знову 2 рядочки. Ну ось, 8 рядочків я зробила. Так, поки ось вибирають полуничку для посадки. Муся, Мусенька. Ось її оббираю, щоб вона була чистенька, гарненька. Ось такі ось корневіші в них вже майже цвітуть. Зараз будемо швиденько садити. Але перед цим ось антихруш. Вже відерце воно готове. Будемо зараз через відерце. І одразу на посадку будемо вже потім поливати. В курточці і в шльопках. Круто. Холодно? А в шльопках не холодно? Ні, там низьке. А, ну добре. Так, йдемо працювати далі. Гуляли, гуляли, значить. Ану. Привіт! Привіт! Вийшли тут на двір, а В'ячеслав Володимирович уже вон полуницю посадив. Там щось посіяв, каже, треба тільки полити. Правда? Так, каже, всю роботу поробив, а всі оце сиділи тут, а байдики били. Віть! А що, В'ячеслав не помив? Ні, сказав, щоб ти мив. Ну, правильно, він же ж роботу робив, а ти хоч помиєш. Так, ну що, вийшло в нас ось тут 4 рядочка полунички. Садила я в довільному порядку, так як мені заманулося. Як мені захотілося. Тепер така гарнюня тут буде рости. 4 рядочка вийшла, в отих 4 рядочках щось іще В'ячеслав посади. А то ж ми тільки гуляємо всі. Якось для В'ячеслава дуже великі тут сліди були. Може, він когось припахав?
Ну, ось так і проходить наш день. Починаємо садити город, починає капати дощ, будемо тікати додому. Ну, а в подальшому будемо садити щось далі. На цьому все. Всім па-па!